Доброго вечора для вас. Свою роботу продовжує інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Якобсон. І на початку стисло про головне. В країні набувають актуальності підприємства, що працюють нині на альтернативних джерелах енергії. В Миколаїві це агропромислова компанія «Євгройл». Це енергогенеруючий комплекс на 5 мегаватт на біомасі. Служба безпеки України Миколаївській області поповнила бібліотечні фонди книгарні імені Хмельова унікальними виданнями. Ця бібліотека розрахована як і на масового читача, так і на вдумливого, допитливого дослідника. Саме тому ті матеріали, які ми зараз передаємо, вони відповідатимуть запитам і першої, і другої категорії відвідувачів. Віднині проблема Радсадівського реабілітаційного центру спільно вирішуватимуть співробітники музею імені Василя Верещагіна і фотоклубу «Імпульс». Ви знаєте, коли дійсно наші співробітники побачили очі цих дітей, вони не могли залишитися до них рівнодушними. Далі про ці та інші події більш докладно. Президент України Петро Порошенко підписав указ, яким увів в дію рішення Ради національної безпеки і оборони від 20 грудня про ресурсне забезпечення сектору безпеки і оборони України у 2015 році. Про це повідомляє прес-служба президента. Зокрема, РНБО вирішила доручити Кабінету міністрів на забезпечення національної безпеки і оборони України передбачити видатки в проєкті закону про державний бюджет на 2015 рік у розмірі понад 80 мільярдів гривень, а також право уряду щодо надання державних гарантій і обов'язків в обсязі 6 мільярдів гривень для закупівлі озброєння, військової техніки, матеріальних і технічних засобів, йдеться у публікації. Рішенням РНБО Кабінету міністрів також доручено в місячний термін вжити заходів щодо укладання угоди на виробництво речового майна для Збройних сил та інших військових формувань. РНБО доручив Кабінету міністрів передбачити в держбюджеті на наступний рік фінансування заходів з розроблення і впровадження нових технологій, створення нових виробничих потужностей для виробництва озброєння і військової техніки для потреб військовослужбовців. Рада доручила Міністерству оборони невідкладно утворити міжвідомчу комісію зі стандартизації та уніфікації озброєнь і військової техніки, речового майна, інших видів матеріально-технічного забезпечення, військових формувань та правоохоронних органів і жити у 3-місячний строк заходів щодо впровадження відповідного переліку стандартів. Вчора у випусках телевізійних новин Миколаївщини ми порушили тему щодо відключення електроенергії у Снігурівці. Нагадаємо, там місцеві жителі сидять без світла по 7-9 годин на добу. І це при тому, що місто не є газифікованим і місцеві жителі опалюються переважно за допомогою електроприладів. Ситуація, що склалася в Снігурівці, прокоментував Юрій Анточенко, голова правління публічного акціонерного товариства «Миколаївобленерго». Сначала этот график подписывают в районе райадминистрация вместе с директором того филиала, который мы там имеем. В частности, той Снегиревки. Они на 2 часа да. подписали, сказали график. И мы на 2 часа подписали. А команды поступают на 15 от момента включения до отключения и включения. То есть, изменив рабочий день, то есть работать, скажем, в вечернее время, в ночное, перейти на генерирующее устройство, если это возможно, но всех юридических лиц, тогда, мое мнение, это не коснется быта. Я поехал в Киев, 2 дня сидел, ждал аудиенции министра, на что мне было отказано. У зв'язку зі складною енергетичною ситуацією в країні все більшої ваги набувають підприємства, які працюють на альтернативних джерелах енергії. Одне з таких – Миколаївське товариство з обмеженою відповідальністю агропромислова компанія «Євгройл». У цьому переконалась і наша знімальна група. В Україні лише 5 подібних компаній, що спеціалізуються на виробленні електроенергії при утилізації біомаси. Унікальність же «Євгройл» в тому, що підприємство працює на роздробленій деревині і лушпині соняшнику. 90% виробленої енергії підприємство продає за зеленим тарифом Миколаєву. Решта йде на забезпечення свого комплексу. Це енергогенеруючий комплекс на 5 мегаватт на біомасі. В Україні 5 таких подобних комплексів.
у нас, нельзя сказать, что уникальный, но интересен он тем, что он работает одновременно на двух типов основных биомассы, то есть это отходы лесной промышленности, отходы сельскохозяйственной промышленности. Вы видели, что одновременно сжирается и щепа у нас, и сжирается и шелуха одновременно, что является, в принципе, проблемным, потому что разные температуры сжирания с технической точки зрения. Мы этого добились. Сам энергогенерирующий комплекс имеет ряд преимуществ. В чем? В том, что котлы ДКВР, которые применяются в основном газ и мазут, мы замещили альтернативными видами топлива, такими как сельхоз и лесной промышленности, с производительностью 20 тонн в час каждый котел. А розпочинається виробничий процес саме з цього цеху. Здесь ми можемо змінчати практично будь-які види пород дерева діаметром обмежений, правда, до 600 мм. Після подріблення тріску відправляють до котельні, де її спалюють. У процесі виробляється пар, який надходить до турбіни і генератора, що виробляє електроенергію. Робочі обороти на цих турбінах 7,5 тисяч. Через редуктор передается на ротор генератора, уже через понижающий редуктор, и вырабатывается на 3000 оборотов 50 Гц. Ну, это те же 50 Гц. Вырабатываем мы 2,5 мегаватта. Зазначимо, що розвиток системи альтернативної енергетики – пріоритетний напрямок роботи міської влади. В сьогоднішніх умовах городяни повинні бути захищені від незручностей, що створюють віялові відключення електроенергії. Така теплоелектростанція, яка виробляє 5 мегаватт і яка має можливість генерації, а також має можливість, в принципі, отоплювати цілий мікрорайон і виробляти тепло, она на сегодняшний день запущена, и фактически это экономию 5% природного газа от того потребления, которое имеет на сегодняшний день город Николаев. Юрій Гранатуров запевнив, що місто зробило все для того, щоб підприємство працювало без перешкод. Також було дотримано необхідних нормативів, щоб мешканці сусідніх мікрорайонів не відчували запах спаленого лушпиня та шуму. На даному підприємстві все максимально автоматизовано, тому штат невеликий – 14 осіб. У планах керівництва компанії – будівництво ТЕЦ з потужністю 6 МВт, яка спалюватиме і побутові відходи. Ганна Станнік, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Міністерство енергетики та вугільної промисловості має прискоритися у вирішенні проблем з енергопостачання і забезпечення вугіллям українських електростанцій. Таке доручення дав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк на засіданні уряду у середу. Пане міністре, прошу прискорити вирішення питань як постачання електроенергії, так і забезпечення вугіллям наших електростанцій, зазначив глава уряду. За його словами, зараз ситуацію рятує плюсова температура повітря. Тільки підуть серйозні мінусові температурні показники, зразу в енергосистемі буде більш складна ситуація, ніж є сьогодні, попередив прем'єр-міністр. Тим часом російський монополіст «Газпром» отримав 1 мільярд 650 мільйонів доларів від Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України». Про це повідомив журналістів офіційний представник газового холдингу Сергій Купріянов. 1,65 мільярда доларів від «Нафтогазу» отримали на наш розрахунковий рахунок, сказав Купріянов. Спочатку він зазначив, що «Газпром» ще не отримав цей платіж, проте буквально через кілька хвилин повідомив, гроші щойно надійшли на рахунки. Нагадаємо, після 7 раундів газових переговорів 30 жовтня Україна, Росія, Єврокомісія підписали тристоронній договір про поставки газу. Згідно з цією угодою, Україна до кінця поточного року зобов'язується виплатити Росії 3 мільярди 100 мільйонів доларів за вже поставлений газ, а також придбати до кінця поточного року 4 мільярди кубометрів газу на суму 1,5 мільярда доларів. Частину коштів Україна вже сплатила. В результаті підписання газових угод Україна отримала ціну на газ у 385 доларів. І знов до місцевих подій. Унікальний подарунок отримала обласна наукова бібліотека імені Олексія Гмирьова від Служби безпеки України в Миколаївській області. Це книжки, що містять матеріали з архівної документалістики відомства, які раніше були недоступні пересічним громадянам.
Подібна співпраця СБУ з бібліотекою триває не перший рік. Завдяки цьому бібліотечні фонди книгарні вже поповнились багатьма рідкими виданнями, які будуть цікаві як науковцям, так і звичайним читачам. Саме ця добірка поповнює літературу саме наукового спрямування. Вона розрахована на науковців, викладачів, студентів і взагалі на широкий коло користувачів, які інтересуються саме патріотичним вихованням. Саме патріотичне виховання молоді є пріоритетним напрямком роботи бібліотеки. В книгах багато матеріалів про життя відомих українських громадських діячів, що жили у 20-х роках минулого століття. Є тут нариси і про наших сучасників. Присутні матеріали і про патріотичне національне виховання, які в непростих сьогоднішніх умовах, маю таке сподівання, позитивно вплинуть на представників молодого покоління. Ми зробимо такий цикл виставок літератури, виставку однієї книги. Це сьогодні новий формат діяльності по популяризації книг. І найближчим часом, я думаю, що, мабуть, уже в новому році у нас буде така, мабуть, зустріч з авторами цих книг. Серед іншої літератури тут присутні фундаментальні напрацювання по кримінальних справах щодо геноциду українського народу у 1932-1933 роках. Ці матеріали, вважають сьогодні в СБУ, мають бути доступними сучасним дослідникам. Ця бібліотека розрахована як і на масового читача, так і на вдумливого, допитливого дослідника. Саме тому ті матеріали, які ми зараз передаємо, вони відповідатимуть запитам і першої, і другої категорії відвідувачів. Надруковані видання за спеціальні кошти державного бюджету. Вихід їх у світ став можливим завдяки партнерству Служби безпеки України з архівними, громадськими установами, видавничими агенціями, Інститутом національної пам'яті України. Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини. Отже, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини на каналі Миколаїв. А в другій половині випуску ми розповімо про такі події. Виставка новорічних та різдвяних фантазій членів міської станції юних техніків відкрилась сьогодні. Шикарний батик, потім паперопластика, такі техніки. І завдяки інтернету ми можемо бачити, що роблять діти в інших країнах. І ми це теж можемо повторити і щось своє привнести в ці роботи. Християни західного обряду сьогодні святкують Святий Вечір. На честь свята до Миколаєва доставлять Віфліємський вогонь. Спортивні змагання під назвою «Нумо хлопці» між школярами та військовослужбовцями відбулись на базі 22-ї школи. Щоб спілкування було, і для того, щоб вчити школьників. Отже, наш випуск триває. Для фінансування органів прокуратури потрібно майже 4 мільярди гривень на наступний рік. Про це заявив генпрокурор Віталій Ярема на засіданні парламентського комітету із питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Він зазначив, що фінансування органів прокуратури в поточному році становило майже 3 мільйони гривень, а на наступний рік необхідно на 1 мільйон більше. За його словами, мова не йде про закупівлю матеріально-технічних засобів та про додаткові кошти на будівництво, на квартири чи транспорт для співробітників. Верховна Рада України ухвалила закон про прокуратуру. Відповідно до документа, прокуратура втрачає функції загального нагляду. Також передбачається формування трирівневої системи органів прокуратури – Генеральна прокуратура України, регіональні прокуратури і місцеві прокуратури. Спеціалізовані ж прокуратури ліквідуються. Цей закон набирає чинності вже у квітні наступного року. І знов до місцевих подій. Передноворічні дива трапляються, і в цьому особисто переконалися вихованці Радсадівського соціально-реабілітаційного центру. Без сторонньої підтримки борги і проблеми закладу наростали неначе сніговий ком. Доки про них не дізнались волонтери фотоклубу «Імпульс» та працівники Миколаївського обласного художнього краєзнавчого музею імені Василя Верещагіна. Відтепер проблеми виховної установи стали спільними, а отже, і вирішуються набагато легше. Та сьогоднішній візит нових соціальних партнерів Радсадівського реабілітаційного центру мав виховну ціль. Працівники художнього музею імені Василя Верещагіна провели для дітей великий майстер-клас під назвою «Місто майстрів». Малича дізналась багато нового про аплікацію і витинанку. Ознайомились з роботами знаних миколаївських майстрів, які працювали і працюють в цьому стилі, і чиї роботи зберігаються в музеї. А потім власноруч спробували створити щось подібне. Я роблю відкритку. А що ти робиш?
Открытку. А как ты ее делаешь? Наклеиваю. Звездочки, колокольчики, круг. На данный момент я осваиваю новую технику, называется кусудаму. До этого я вышивала и за нитью. Сделала несколько работ, они у нас на выставке. А сейчас я делаю ангела из пластилина. На самом деле это только практика перед тем, как мы будем делать работы из соленого теста. Після такого майстер-класу особиста виставка соціально-реабілітаційного центру поповниться новими роботами його вихованців. У закладі така традиція – жодна робота дітей не залишається без уваги і займає гідне місце у колекції рукотворних робіт. Можливо, це надасть змогу комусь із вихованців визначитись із майбутньою творчою професією. Знаєте, коли дійсно наші сотрудники побачили очі цих дітей, вони не могли залишитися к ним равнодушними і поняли, что, наверное, прежде всего даже не материальное, а духовное надо этим детям. Они нуждаются в духовной опеке, нуждаются в духовном наставничестве. На сьогодні у Радсадівському реабілітаційному центрі 24 вихованця – від 4 до 18 років. Це і дошкільнята, і випускники. Звісно, проблем багато зараз і з питанням, і з теплом, і з відключенням електроенергії. Ну, це не від нас залежить, але люди, які нас оточують, от Володимир Васильович, він старається ці проблеми нам допомогти вирішити. Але всі проблеми відійшли на другий план, коли гості дістали подарунки. Вот эти маленькие открыточки, это сделано вот моими учениками из фотокро. Мы вам поздравляем с наступающим Новым годом. Вот. И есть вот такие еще, тоже от наших жителей. Спасибо! Спасибо! Наталья Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Дивовижна виставка дитячих поробок відкрилась сьогодні на міській станції юних техніків. Долучилися до новорічних та різдвяних фантазій і наші кореспонденти. Одному з наймолодших учасників виставки, Руслану Іванову, всього 10 років. Займатися гуртку міської станції юних техніків він почав нещодавно, проте його роботи вже вражають. Тут там два ангела і два оленя. Ангели літають і поють, а олені їх слухають. Один олень намагається допригнути, щоб достати до ангелів, але не може. Я її робив довго, із ткані. Звісно, було важко, але все-таки зробив. Таких робіт, як у Руслана, більше 300. І в найрізноманітніших видах рукоділля – валяння, квілінг, аплікація, витинання, а також живопис. Діти готувалися до виставки ще з жовтня. Очі бігають по всім цим виставкам. Шикарний батик, потім паперопластика, такі техніки. І завдяки інтернету ми можемо бачити, що роблять діти в інших країнах. І ми це теж можемо повторити і щось своє привнести в ці роботи. І на цій виставці навіть представлені роботи моїх вихованців. Виставка вражала величезною кількістю найрізноманітніших ялинок. Тут ялинки із пір'я, із паперу, із тканини. І навіть солодка ялинка із цукерок. Будиночок з печива, ялинка з макаронів – і це далеко не все, чим захоплює і дивує експозиція. Мені більше всього тут подобалось ёлочки із конфет, часики із конфет теж. І ще більше всього подобалось замок. Там із ткані він великий, і, мабуть, складно його було робити. Ну, мені більше всього подобалось ёлочка, біла така, як, ну, знаєте, зроблена із ткані, як фото. І ще мені дуже подобалось, ну, така, ну, як аплікація, там, де ангел, ну не аплікація, а рисунок, там, де ангел держить зірочку. Мені подобалось сніговик у стаканчиках. Подобалося мені ще йолочка з конфет, домик з печеньем. Відвідати виставку може кожен, до речі, абсолютно безкоштовно, з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години за адресою вулиця Шкільна, 5. В Україні та Росії напередодні новорічних свят тривають записи відеозвернень українських та російських артистів, в яких вони обмінюються новорічними вітаннями до публіки та колег, а також
говорять про мир і дружбу. Ініціатором у проєкту стали Московська нова газета та Кушнір Продакшн. В Україні проєкт реалізовують інтернет-платформа та телеканал БІТВ. Мета проєкту – налагодження діалогу між музикантами та громадянами України і Росії. Наразі свої відеолистівки вже записали Олег Скрипка, Юрій Шевчук, Джамала, Олександра Кульцова, Крихітка, Онука, Сергій Кузін та багато інших. Перші відеоролики проєкту будуть оприлюднені вже сьогодні. А християни західного обряду сьогодні святкують Святий Вечір. Католицьке Різдво відзначається в 145 країнах світу католиками і протестантами в ніч з 24 на 25 грудня. Часто на Срібній землі святоще називають угорським Різдвом. Справа в тому, що римо-католиків найбільше серед угорськомовного населення. Характерним елементом свята Різдва є звичай встановлювати в будинках брані ялинки. Ця язичницька традиція зародилася у німецьких народів, в обрядовості яких ялинка була символом життя і родючості. З поширенням християнства серед народів Центральної та Північної Європи, прикрашена різнокольоровими кульками ялинка знаходить нову символіку. Її почали встановлювати у будинках 24 грудня, як символ райського дерева з рясними плодами. Як у всіх західних країнах, так і на Закарпатті Різдво для християн родинне свято. Напередодні всі з'їжджаються в один будинок: батьки, діти, двоюрідні брати і сестри, тітки, дядьки, бабусі, дідусі. У святвечір після вечірньої меси родина збирається за пісним столом. На Різдво католики застеляють стіл білою скатертиною і ставлять свічечку. Обов'язковим атрибутом є оплатки, якими вони обмінюються під час вечері. Українські вояки проявляють мужність та героїзм на сході держави. Для сучасної молоді вони стали прикладом для наслідування. Свої військові навички учням 22-ї загальноосвітньої школи продемонстрували морські піхотинці під час спортивних змагань. Спортивні змагання під назвою «Нумо хлопці» між школярами та військовослужбовцями проходили на базі 22-ї школи. Ідея провести такий захід належить волонтерам. Морські піхотинці радо підтримали цю ініціативу, адже вважають, що між армією та народом має бути тісний зв'язок. Щоб спілкування було, і для того, щоб школьники вдохновлялися. Спілкування із воїнами, які пройшли випробування війною, справді приносить велику користь підліткам, які незабаром, можливо, також будуть оберігати кордони нашої держави. Морські піхотинці є прикладом для майбутніх воїнів, які вивчають захист вітчизни, які готуються і бажають бути схожими на цих хлопців, які є дійсно нашими захисниками, які є дійсно сміливими, сильними хлопцями, які допомагають боронити наші кордони. Під час змагань учні старших класів та морські котики вправлялися у стрільбі, спорядженні магазину, підтягуванні. Своїх однолітків прийшли підтримати друзі, а маленькі вболівальниці навіть приготували для учасників змагань танцювальні подарунки. Звичайно, морські піхотинці виявились більш досвідченими у військовій підготовці, але не це є головним. Я вважаю, що ці змагання сплощають наш народ, сплощають войска и обычных мирных граждан. И это очень важно для нашей страны, особенно в сегодняшнее время. Должно быть понимание между каждым человеком в нашей стране. Поэтому эти мероприятия идут всегда на пользу. И надо, чтобы проводились они все чаще и чаще. Вояки планують брати участь у таких змаганнях регулярно. Найближчим часом мають намір влаштувати турнір із баскетболу та волейболу. Юлія Нагайко, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини. Отже, це вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитись. Наостанок хочу побажати приємного продовження цього вечора, гарного вам настрою та лише позитивних звісток. А усіх католиків вітаю з католицьким Різдвом і бажаю вам святкового настрою. До зустрічі в ефірі.